А на Прикарпатті вода з неба лилася 3 дні. За цей час стихія розмила дороги та понищила городину. Знеструмлені кілька районів, а одне село Лицівку взагалі відрізало від цивілізації. Велика вода там потрощила частину мосту зі стихійного Прикарпаття. Юлія Струк. Це село в Рожнятівському районі найвіддаленіше від райцентру. Виїхати із нього ще до вчора можна було тільки через цей міст. Та вночі вода забрала частину дороги, і 130 тутешніх сімей залишилися відрізаними від цивілізації. Він на власні очі бачив, як вода забрала частину мосту. Іван живе поряд. Щодня на роботу їздить автівкою в місто. Тож завчасно взявся переганяти транспорт через переправу. Та ледь не завалилася під ним. І ми перегнали машину одну. Остальні машину свою не встиг перегнати, чи то обвалився міст. Цю ніч, кажуть, люди не спали всім селом. Молилися, аби не змило хати. Вода в річці Дуба вмить прибула на 3 метри і протягом 2 годин нищила усе на своєму шляху. Городину, худобу, дороги. Окрім цього, зруйнувала ще 3 мости в центрі села. Люди кажуть, востаннє таке було 40 років тому. Дуже страшно, дуже пережили такий шок, бо вчора вечором у нас там, де я живу, далі село, у нас дуже там 2 мости, вода, ну міст таке на такому теж рівні, тому вода йшла через міст. Дороги стали непридатні для проїзду, продукти будуть довозитися, коли зроблять дорогу. До кінця тижня хліб у село привозитимуть ось до цієї каплички. Вона стоїть поруч із аварійним мостом за 3 кілометри від центру села. Сюди ж раз на день і привозитиме рейсовий автобус людей, який раніше курсував у село 4 рази. Ось він висаджує людей і повертає. Далі проїхати нема як. Нам 20 хвилин треба йти додому пішки. А кому ще далі? Там ще 3 кілометри далі село у нас йде. Аби дібратися центру села, людям доведеться добряче попітніти. Єдиний можливий шлях, і, до речі, дуже небезпечний, це пройти аварійну частину ось цими поваленими деревами та бетонними блоками. Без сторонньої допомоги не обійтись. Та кого скакала і туди, і пішки йшла 7 кілометрів на роботу. Що робити було? А чоловіка ввечері на вахту то чекала до 1:00 ночі. Селяни в халепі винуватять не зливу, а лісгосп. Кажуть, вже кілька років його працівники, вирубивши дерева, лишають старі колоди на схилах. Саме вони й потрощили міст. Вони беруть таке, що краще. Все решта залишають в лісі. Та їм незручно, вони повідсувають воду туди-сюди і все. Тепер вода величезна пішла, все понесло. Нині при в'їзді до села метушаться рятувальники, міліція та районна влада. Тут створили комісію з ліквідації наслідків негоди. І вже порахували, стихія накоїла лиха на 500 000 гривень. Ми зараз будемо завозити тут гравій, для того, щоб завтра ми могли. Завтра приїжджає кран, піднімаємо ці балки, які впали. Ця розмита дорога належить облавтодорові. Його коштом і мали б відновлювати проїзд у село. Втім, грошей згори вирішили не чекати. Полагодити все хочуть силами району. Та як нам чекати? А що ж нам? Як там? У нас діти, нас на роботу треба. Ну як нам чекати? На що чекати? Ми звикли вже не чекати. Тим часом до аварійного мосту приїхав трактор із колодами. Чоловіки взялися лаштувати тимчасову переправу. Юлія Струк, Олександр Макушак, програма «Вікна СТБ».